Вітаємо! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». Новий податковий рік розпочався із змін в законодавстві, які напряму стосуються фермерів та господарств. Ми підготували для вас найважливіші тези про оподаткування єдиного соціального внеску, а також позитивні і не дуже для фермерських господарств нововведення в законах. Прямо зараз ставте лайк цьому відео і поїхали! Збільшення прожиткового мінімуму та мінімальні зарплати. З 1 січня змінився державний бюджет на календарний рік і змінилися всі головні цифри, які є основними для бізнесу, такі як мінімальна заробітна плата, розмір прожиткового мінімуму, розмір мінімальних податків із кожної особи та ставки податків. Відповідно, зросли і витрати на одного працівника. Зараз це 7320 гривень із розрахунку мінімальної заробітної плати. Важливо, що зміна мінімальної заробітної плати може відбуватися посеред року, зовсім неочікувано для підприємців, як було у вересні, коли дуже різко змінилася мінімальна заробітна плата. Були випадки, коли підприємці просто не знали про це і мали проблеми, оскільки виплатили зарплати менші від мінімального показника. Звільнення від сплати єдиного соціального внеску. Мінімальний ЄСВ із цього року в нас становить 1320 гривень. Це немало, якщо враховувати, що бувають місяці, коли зовсім немає прибутку. На цей випадок маємо закон 592, який був прийнятий у травні 2020 року, але набрав чинності лише 1 січня 2021 року. З цієї дати багато підприємців уже потрапили до категорії звільнених від сплати ЄСВ. До цього вже діяло звільнення від сплати ЄСВ осіб, які оформили пенсію за віком. Однак зараз додалися пенсіонери за вислугою років. Залишається також категорія осіб з інвалідністю. Сюди теж додалися особи, призвані на військову службу під час мобілізації. Ще одна особливість – це звільнення від подвійного оподаткування ЄСВ осіб, які є одночасно ФОПами і ведуть незалежну професійну діяльність. Якщо, наприклад, фермер паралельно займається діяльністю, яка згідно з податковим кодексом є незалежною професією, це можуть бути оцінщики майна, юристи, творчі особи, науковці, тощо, то, можливо, він звільнений від сплати ЄСВ за себе з 1 січня 2020 року, наразі на невизначений термін. Щодо місячного врахування, то слід зазначити, що ЄСВ не розбивається на дні. Тобто, якщо був прибуток за один день, а потім 30 днів з цього ж місяця не було, то за цей день доведеться сплатити повну суму мінімального ЄСВ. Якщо ж ФОП не веде діяльність у якомусь місяці та не отримував прибутку, він може не сплачувати ЄСВ. Це положення зафіксоване законом 592. Єдина звітність. Ще один подарунок цього року – єдина звітність. Це був проєкт Мінфіну, що змінив форму Д4, яку подавали щомісячно до 20-го числа, та форму 1ДФ, яку подавали щоквартально. Тепер же пропонується нова єдина звітність. Це пов'язано з тим, що було прийнято використання єдиного рахунку для сплати податків. Фермер може написати заяву до податкових органів, зазначити, що бажає сплачувати такі податки, як ПДФО, військовий збір та ЄСВ, на один рахунок. Цим можна користуватися протягом року і до кінця календарного року знову повернутися на різні рахунки не можна. Але прийдеться зачекати, щоб все запрацювало як треба. Бо багато підприємців у січні стикнулися з проблемою, що заплатили податки, але платежі не розносилися в кабінеті і почали нараховуватися штрафні санкції. Напишіть свою думку у коментарях щодо цього нововведення. Чи користувались ви вже такою функцією, або чи вважаєте ви її потенційно зручною та корисною? Електронні трудові книжки. Електронні трудові книжки впроваджуються законом, який було прийнято 5 лютого. Ми приходимо до цифри навіть у цьому форматі. Усі наявні трудові книжки працівників необхідно буде перевести в електронний формат і паралельно вести облік в електронному кабінеті Пенсійного фонду України. Доступ до такого кабінету є у кожного роботодавця. Запланований 5-річний перехідний період, коли треба буде робити подвійну роботу, тобто вести як електронну трудову книжку, заповнюючи її на сайті кабінету Пенсійного фонду, так і вносити відповідні записи до паперової. Наступне – це запровадження системи автоматичного призначення пенсії, що вже почала працювати в період карантину. Реєстратори розрахункових операцій. Для
РРО цьогоріч є певні послаблення. Не використовують його особи, які перебувають на першій, другій та третій групах єдиного податку, якщо вони не перевищили граничний обсяг доходу 1,32 мільйони гривень. Якщо перевищили хоча б на гривню такий ліміт, то вже з першого числа кварталу, що слідує за тим, у якому відбулося перевищення, потрібно використовувати касовий реєстратор підсумкових операцій або програмний реєстратор підсумкових операцій. Різниця полягає у тому, що касовий апарат РРО – це окремий прилад, який встановлюється підприємцем, а програмний може бути встановлений на комп'ютер, планшет, телефон тощо. Повернення перевірок. Уряд дійсно прийняв рішення щодо скасування заборони, але лише на деякі податкові перевірки. Це перевірки, які були розпочаті і зупинені з початком карантину. Це також планові перевірки, перевірки щодо відшкодування ПДВ, перевірки з фінансового моніторингу з порушення валютного законодавства. Вони мало кого стосуються, але якщо у вас є експорт і валютна виручка, порушення строків валютної виручки, то також такі перевірки відновлюються. Корисна порада для фермерів. Завжди можна провести внутрішній податковий, кадровий та загальний аудит діяльності підприємства, знайти ризикові моменти, які можна виправити законним шляхом. Можна найняти фахівців і перевірити свою діяльність на дотримання вимог ліцензування та інших особливостей. Це рятує підприємства від банкрутства, адже штрафні санкції за результатами планових перевірок дуже великі. Бюджет України не доотримав штрафних санкцій, які були заплановані у 2020 році. А цьогоріч у нас понад 2 або 3 мільярдів гривень саме штрафних санкцій закладено у вихідну частину бюджету. Тому потрібно розуміти, що перевірки такі повернуться. На цьому все. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свою думку у коментарях. До зустрічі. Па-па.